Україна готується остаточно вигнати окупантів зі своїх територій. Для цього стартувала гвардія наступу, національна рекрутингова кампанія. Українців запрошують долучатися до спеціально створених 8 бригад, які завершать звільнення окупованих земель. Ці підрозділи створені під егідою Міністерства внутрішніх справ. Аби вступити до їх лав, треба подати заявку і пройти медкомісію. Центри комплектування у місцевих ЦНАПах. Добровольці можуть самостійно вибрати структуру, в якій служитимуть. Тут є і прикордонний підрозділ «Сталевий кордон», штурмовики поліції «Лють» або одна з бригад Нацгвардії. Далі підготовка в Україні та за кордоном. Комплектацію планують провести за 2-3 місяці. Усім, хто вступить у нові бригади, гарантують щомісячну зарплатню від 25 тисяч гривень, ну а ще щорічну відпустку та статус учасника бойових дій з усіма відповідними пільгами. Гвардія наступу – це не мобілізація. Ми не плануємо роздавати повістки. Нам потрібні добровольці, люди, в яких накипіли ненависть до загарбників, люди, які народилися вільними та хочуть жити у вільній та незалежній державі. Тому ми гарантуємо гідні умови служби, повну забезпеченість, навчання, підготовку за стандартами НАТО.